Обнути за лямки, один, другий, починаємо витягати. Треба потягнути дуже трохи. Що відбувається? Бронік. Є варіанти, коли бронік спеціальними карабінами, петлями фіксують тут внизу за пояс розгрузки. Є розвантажувальні системи, такі пояс на плечі. Чистите зброю і жупу. І перекручуєте максимально силу. Знову ж таки. Випустити треба тільки ремінь. Тому умні діти носять на довгому ремні. І зняти. І перекручуй. Поставити на запобіжник. Ну, будеш знати, що це в тебе поганий шнурок. Увір мені.